Львів'яни знову прощались з полеглим героєм АТО. Сьогодні поховали 38-річного Андрія Лозинського. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Пішов туди, прийшла повістка, не тікав нічого. Прийшов додому, з роботи помився, приготувався, пішов в анкомат. І ми отримали звістку про його загибель, а на другий день я почув, що його 28-ма бригада йде на ротацію. Ми з своєї сторони повинні докласти всіх зусиль, щоб тих людей, які віддають найцінніше, а власне своє життя за те, щоб ми жили в незалежній країні, ми повинні вшановувати з найбільшими почестями. Маскувальні сітки, шкарпетки та навіть подушки. Жінки-волонтери з Дублян допомагають військовим своєю працею. Ми приходимо кожен день, і в неділю, і вчора було свято, і на Миколаїв ми були. Кожен день, тому що якщо з 10-ї, і вчора було десь до 11-ї, от закінчували, от цю красуню закінчували. Бачите, 10 метрів, ні, 7 метрів і 20 метрів довжину. В той час, поки пані Наталія з колегами старі простирадла перетворюють у незамінну для військових річ, координатор Ольга плете теплі шкарпетки. За місяць зв'язала майже 40 пар. Їх передасть військовим. А ще… Шиті флісові шкарпетки, надзвичайно теплі, балаклави та бафи. Волонтерки-пенсіонерки у своїй справі не самі. Активно долучається й молодь. Сітки плетуть і у місцевій школі. Майже на кожну перерву, і нас, наприклад, наша керівничка, вона нас відпустила на уроці української літератури. Ми робили цілий урок. Це заняття об'єднує всі класи і, напевно, всю Україну. Волонтерський хендмейд передали військовим. Бійці кажуть, без таких подарунків на передовій не обійшлися б. Тримайте цей кінець, я знову подивився. Оце, тримай, тримай. Українська держава забезпечує військо всім, чим може. Але є певні процедурні механізми, тендерні закупівлі, передачі. Скажімо, воно надійде, але це буде трошки пізніше. Та на допомогу держави ні волонтери, ані військові сподіваються не надто. Тому до перемоги йтимуть разом. Тетяна Дієк, Леонід Паранчак, Тема дня на Львів ТВ. Після святкової мобілізації українців вчетверте призиватимуть до війська. На повістки варто очікувати уже в кінці січня. Мобілізація стартує 20 січня. Відоклади української армії планують поповнити 50 тисячами військовослужбовців. Новоспечені солдати замінять тих вояків, які на передовій перебували тривалий час. Скільки чоловіків з Львівщини боронитимуть батьківщину, стане відомо після відповідного розпорядження Міноборони. Найбільше потрібні танкісти, артилеристи та зв'язківці. Нагадаємо, цього року з нашої області мобілізували більше 7 тисяч осіб. Під цю мобілізацію потрапляють військовозобов'язані громадяни віком від 25 до 60 років, які мають певну військово-облікову спеціальність. Новинкою цієї мобілізації буде те, що всі мобілізовані будуть проходити через так звані навчальні центри. Залізничники на новорічні свята збільшили кількість поїздів. Так, у святкові дні зі Львова в Харків, Київ, Ужгород та Івано-Франківськ курсуватиме 12 додаткових потягів. Залізничники запевняють, що квитки є. Будуть курсувати до 29 січня, поки закінчаться всі канікули, всі свята. Це є Львів-Харків додатковий поїзд і Ужгород-Харків, і наш Львів-Харків. Це до Харкова три поїзди тепер буде ходити. Це є Ужгород-Київ поїзд так само. Одеса, Ужгород, додатковий поїзд буде на свята. Від сьогодні проїхати вулицею братів Міхновських львівські водії не зможуть. Комунальне підприємство «Львівводоканал» затіяло ремонтні роботи, міняють каналізаційні труби. Тож до 25 грудня дорогу перекрили. Нами погоджено, що роботи будуть тривати 2 дні. Але, кажу, у зв'язку з можливістю виникнення різних непередбачених обставин, ми взяли за орієнтир 3 дні.
Відсьогодні очі львів'ян та гостей міста милує різдвяна шопка. Її встановили перед входом до ратуші. Тут вона пробуде до водохреща. 11 дерев'яних фігур вже змонтували, а решту, переконують організатори, допрацюють завтра. Вчора її почали монтаж, сьогодні завершили і завтра ще будуть тільки доставлені світло, музика. Новорічний настрій у вітрині. Попри незимову погоду за тиждень до Нового року, яскраві композиції за склом створюють у місті святкову атмосферу. Це коза. Оскільки 2015 рік рік кози, я якось вирішила використати саме її. Також одягнула в теплий шаличок, щоб вона не мерзла зимою. У прикрасах для вітрини головне символізм, запевняє дизайнер Олена. Дівчина оформлювала вікна для мережі львівських ресторанів. У білих та коричневих тонах, ніби як колір зими – це білий. Ну, зараз львівська погода не дуже нам про це говорить, але все ж таки. І коричневий, як шоколад або кава, щось таке, щоб воно було смачненьке. Зелені дерева на терасі ресторану частково компенсують брак снігу у місті. Такий святковий антураж приваблює як туристів, так і львів'ян, розповідає офіціант Сергій. Ми оформлюємо зеленими деревами, тобто туємо, обставляємо всю терасу, а також навішуємо гірлянди і новорічних іграшок. На дворі дощ, на жаль. На жаль, дощ, але тим не менш Новий рік ніхто не відміняє чи з дощем, чи зі снігом. Ну і це створює людям атмосферу так чи інакше. Попри дощ і калюжі під ногами, львів'яни, пробігаючи повз прикрашені вітрини, кажуть, святковий настрій все ж є. Десь в глибині душі. Це дуже гарне місто, і хоча ми місцеві, але дуже гарно. Тут все так вітрини, все світиться, трошки навіює. Як... Зайшли в кафе, всі посміхаються, всім весело, новорічний настрій на всі 100%. Ірина Мочульська, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів ТБ.